З 24 по 26 жовтня поточного року на Хмельницькій АЕС проводився наглядовий аудит за системами менеджменту якості, екологічного менеджменту та системами менеджменту охорони праці. Аудиторську перевірку проводила компанія International Management Service, яка не вперше перевіряє нашу станцію. На готовності ХАЕС до проведення аудиторської перевірки та на відмінностях даного аудиту від попередніх в ході вступної наради зупинився головний інспектор станції. Это аудит отличается от предыдущих аудитов двумя вещами. Первое – это тем, что будет проводиться аудит охраны труда, а второе – тем, что мы будем получать сертификат в составе компании, а не отдельно, как отдельное предприятие. Вітаючи керівників підрозділів електричної станції, головний аудитор Володимир Пилипенко окреслив основну мету та завдання сертифікаційного аудиту. Ми раді вітати вас на вашому підприємстві і виражаємо вам свою вдячність, що ви залишаєтесь разом з Тюфнордом, разом ваша надійна система менеджменту і наш досвід підтвердження надійних систем має додати доданої вартості обом нашим компаніям. Разом ми маємо протягом 3 днів знайти докази того, що ваша діяльність відповідає вимогам національного законодавства щодо продукції вашої, щодо захисту навколишнього середовища природнього і щодо захисту здоров'я та професійної безпеки персоналу. Також ми маємо переконатися, що крім того, що ви виконуєте законодавство національне, ви відповідаєте нормам стандартів ISO 9001, 14001 і стандарту ОКСА 18001. Аудиторська перевірка складалась з 4 чоловік. Це були як представники компанії International Management Service, так і Південно-Української АЕС. В цьому році у нас сертифікація матрична, тобто сертифікат буде виданий на НАЕК, а ми будемо мати всі з нього виписки, мабуть. Ще повинен сказати, що аудит носить не визначений характер. Ми перевіряємо по ланцюжкам аудиту, від плану до доказу, що щось виконано. Якщо ви нас супроводжуєте, будуть невідповідності, які ви побачите, відхилення ми не замітимо, то прохання їх самим усунути. Ви ж знаєте, що ми в звіті пишемо відповідності не виявлено. Тобто не факт, що їх немає. Да? Якщо ви ще замітите самі, що не бачили, ми самостійно зробимо на них коригувальні дії. На відповідність національним і міжнародним стандартам були перевірені всі основні технічні підрозділи атомної станції та перевірена аудиторами нормативна документація АЕС, що діє в галузі ядерної енергетики. Якщо в ході аудиту виявляється відхилення, існує наступна їх класифікація. Якщо порушується вимога пункту стандарту або є шкода результативності системи, тоді ми це класифікуємо як значна невідповідність. Після цього з вами визначаємо час на її визначення, приїжджаємо другий раз, перевіряємо, як ви її усунули. Якщо є відхилення від ваших процедур або від вимог стандарту, які не шкодять системі в цілому, не несуть собі ніякої безпеки, тоді ми це класифікуємо як невідповідність. На невідповідність ви маєте 3 місяці на розробку коригувальних дій, на їх впровадження, і наступний рік ми їх перевіряємо, як ви їх усунули. І оскільки у нас партнерські відносини, ми вже давно працюємо разом, і задача така аудиту – шукати відповідність. І в ході цього, якщо ми бачимо якісь близькі місця, потенціали з поліпшення, тоді ми це вам класифікуємо як потенціал до поліпшення. Це ті спостереження, які з нашої точки зору або покращують вашу систему менеджменту, або допоможуть вам уникнути невідповідності в майбутньому. За попередніми підсумками аудиторів підтверджено відповідність системи управління ВПХС вимогам стандартів ISO 9001-2008 та ISO 14001-2004, а також вказані шляхи вдосконалення діючої системи управління гігієною та безпекою праці на АЕС до рівня стандарту ОХСАС 18001-2007. Варто зазначити, що аудит за цим стандартом проходив вперше на Хмельницькій АЕС. Аудитори ТОВ International Management Service відзначили високу кваліфікацію персоналу Хмельницької АЕС, значний прогрес у веденні та розвитку електронних інформаційних та автоматизованих комплексів, які дозволяють оптимізувати систему управління на атомній станції, дієву процедуру перехресної перевірки підрозділів вимогам охорони праці. На думку аудиторів, ряд проєктів може послугувати позитивною практикою для їх поширення і на інших АЕС.